колишні працівники силових структур сьогодні штурмували підступи до Верховної Ради. Ветерани МВС вимагають перерахунку своїх пенсій. У Запоріжжі директорка школи звинуватила батьків у крадіжці килима, який вони самі й придбали. За свої батьківські гроші, які ми, батьки, здаємо, стараємося, я сиджу в поліції. Бо адміністрація школи вважає, килим тепер їхній. Поганяти медуз і погодувати комарів у Бердянську. Кіта не агресивне. Агресивніше, ніж ми. Скільки нині коштує відпочити на популярному українському курорті? Вітаю вас, я Володимир Павлюк. Далі про головні події дня та історії, що не залишать вас байдужими. Бойовики знову вбили нашого військового. Андрій Біляєв загинув унаслідок артилерійського обстрілу біля села Причепилівка, що на Луганщині. Андрій родом з Нікополя, на війні з 2014-го пішов добровольцем, мав позивний «Білий». Побратими згадують його як досвідченого воїна, який не боявся першим іти у бій і брати на себе відповідальність. Через 3 дні Андрієві мало би виповнитися 39 років. У нього з дружиною 3 дітей. Крім Андрія Біляєва, напередодні ще 5 воїнів отримали поранення і ще в одного бойове травмування. Вони у шпиталі. Один з поранених у тяжкому стані. Минулої доби ворог відкривав вогонь аж 13 разів. Обстрілів не менше сьогодні від опівночі. Ворог порушував режим тиші вже 10 разів. І знову маємо 2 поранених військових. Стан одного з них медики оцінили як тяжкий. Пенсіонери, колишні працівники силових структур сьогодні штурмували підступи до Верховної Ради. Зранку ветерани Міністерства внутрішніх справ вийшли на акцію протесту під парламент. Вимагали негайного перерахунку їхніх пенсій та зустрічі із спікером Дмитром Разумковим. Коли до них ніхто так і не вийшов, сотні пенсіонерів прорвали металеву огорожу та кордон поліції. Під скандування «Ганьба» вони намагалися пробитися до 2-го під'їзду парламенту. Їх там зустріли правоохоронці. Правоохоронці навіть застосовували сльозогінний газ. Після цього протестувальники вийшли на вулицю Грушевського, яку через це довелося перекрити. У цей же час Кабінет міністрів на засіданні призначив щомісячну доплату у розмірі 2000 гривень пенсіонерам МВС і Збройних сил України. Гроші отримують майже 400 тисяч ветеранів-силовиків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За розрахунками пенсійного фонду, ці доплати цьогоріч обійдуться бюджету у понад 5 мільярдів гривень. У парламенті сьогодні ухвалили законопроєкт про Вищу раду правосуддя, що фактично дає старт судовій реформі. Документ передбачає перевірку усіх членів ВРП і чинних, і майбутніх на доброчесність. Робити це буде етична рада, до якої увійдуть 3 представників суддівського корпусу і 3 міжнародних експертів. Жодне рішення етичної ради не вважатиметься прийнятим, якщо за нього не проголосували щонайменше 2 міжнародних експертів. Президент Зеленський зазначив, що справедливого судочинства давно потребують і українські, і іноземні інвестори. Це, без перебільшення, історична подія для України. За всю незалежність нашої держави жодна влада не проводила справжньої судової реформи, безрезультатно годуючи обіцянками. Моя мета – повернути довіру і повагу до суду. Служителі Феміди перестануть бути прислужниками у президента, уряду, парламенту чи місцевої влади. Європейський Союз та країни Великої Сімки вже привітали ухвалення українським парламентом цього закону. У заяві, опублікованій представництвом ЄС в Україні, зазначають, що він допоможе відновити довіру до судової влади в Україні. Матір звинувачує лікарів у вбивстві свого 8-місячного сина. Дитина померла в Київській дитячій інфекційній лікарні. Туди хлопчика привезла швидка, малюк потребував кисневої підтримки. Він півроку тому пережив операцію на серці. Мати стверджує, що в лікарні неправильно підключили кисень, і дитина фактично задихнулася. Від народження він так за життя тримався, він за кожну волосину хватався. У чорній хустці на лікарняному дворі Надія показує фотографії свого 8-місячного сина. Це Ваня. Добу тому він був ще живий. Я знаю, що мою дитину вбили. Я бачила, його вбили.
з температурою 37 неможливо. Дитина не може померти з температурою 37, не може. Сюди, до дитячої інфекційної лікарні, дитину привезла швидка, яку викликала мати. Хоч підвищення температури було незначним, жінка занепокоїлась. У нас дитинка була кисневозалежна, тому що ми сходили з апарату штучна вентиляція легень після операції на серці. Операцію на серці маленькому Вані зробили півроку тому в Охмадиті. Увесь цей час був там під наглядом лікарів. І от 10 днів тому малюка нарешті виписали. Вдома мав лишатися на кисні, доки не навчиться дихати самостійно. У кареті швидкої малюк спав спокійно, згадує мама, аж доки не доїхали до лікарні. В реанімації не було ні кисневого балона, ні кисневого концентрата, щоб з карети швидкої допомоги перенести дитинку в відділення. Черговий лікар сказала, що відключайте дитину від кислорода в кареті допомоги швидкої. І ви бистренько його на руках, як мама, донесете. До кисню почали під'єднувати вже в палаті. І, як твердить Надія, потік повітря був у 10 разів швидшим, ніж потрібно сину. Вплоть до того, що фільтр, який тримав, ну, трубочка, яка підключається до кисня, сама ця йде, вона на ударі вона вискочила в дитині з трахеї. Що було далі, жінка згадує, на силу тамуючи сльози. Дитина просто почала синіти. В секунді зупинка серця в дитини. Дитина просто пройшла зупинка серця буквально, ну, менше хвилини. Він посинів просто, закотив глаза, витягнув язичок, і я вже поняв, що дитина мертва. Вони його питались реанімірувати. Розумію ваші почуття зараз і вашу розпач, і вашу горе. Я хочу додати тільки, що це не від кисню. Це розмова вже в присутності поліції. Її викликали лікарі. Мовляв, пригнічена горем мати поводиться неадекватно. Лікар прийомного відділення постійно мене толкала, як тільки можна, випихала звідти. Неетично зі мною розмовляла. Тіло хлопчика, матері і судмедекспертам віддали лише через 12 годин. Нам вкрай жаль. Мені дуже жаль кожну дитину і цих батьків. Я висловлюю всім співчуття. Це директорка лікарні. Зараз тут триває службове розслідування. Якщо все, що мені розповіла мама, підтвердиться, я думаю, що я буду приймати самі крайні міри. Тобто зі? Да. Лікарка-анестезіологиня, яка під'єднувала хлопчика до кисню, працює тут рік. Раніше до неї зауважень не мали, кажуть у медзакладі. Сама вона стверджує, діяла за протоколом, а дитя було тяжке і мало супутні захворювання. Дитина була передчасно народжена. Об'єктивно в дитини були всі ознаки порушення мікроциркуляції, і дитина була у септичному шоці невідомої етіології. Тому ми діяли згідно протоколу. Причину смерті встановлюють судмедексперти. Наразі ж у поліції порушили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. Не передати цієї болі і пустоти, що тут. Не передати. Не потрібні мені співчуття. Поліна Спасенко, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТБ. Смертельна аварія під Києвом. П'яний водій іншомарки на швидкості врізався в скутеристку і притис її до вантажівки, що їхала попереду. 44-річна жінка загинула на місці. У крові водія легковика поліцейські виявили величезну дозу алкоголю – понад 2,5 проміле. Це у 13 разів більше від допустимої межі. Європа відкриває кордони для українців. Рада ЄС включила Україну до зеленого переліку, бо показники захворюваності на ковід в Україні знизилися. Це значить, що ЄС рекомендує державам-членам скасувати обмеження на подорожі для українських громадян, фактично відновити дію без візу. Проте кожна країна ЄС самостійно буде встановлювати правила в'їзду. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ексклюзивному коментарі «Вікнам». Перед тим, як купувати квитки, потрібно обов'язково перевірити детальну інформацію про можливості та умови подорожей до кожної конкретної країни на спеціальній інтерактивній карті МЗС. Зауважу, зелений перелік ЄС оновлює ще 2 тижні. У разі погіршення епідемічної ситуації країни можуть бути з нього вилучені. А у самому Євросоюзі епідситуація поки спокійна, але на горизонті вже штам «Дельта». Захворюваність підскочила в Іспанії, Португалії, Нідерландах, а у Росії, де цей штам уже став домінуючим, ситуація критична. Росія оновила власний рекорд добової смертності від ковіду. Учора там зафіксували 780 померлих. Рятувати життя пацієнтів медикам заважає ще й спека. Жара – це стрес, і, відповідно, ризики повищаються
у пацієнтів з хронічними захворюваннями. А спека цьогоріч у Росії аномальна. У Москві і Санкт-Петербурзі, а саме ці міста нині в епіцентрі пошесті, температура сягнула давно небаченої позначки – плюс 34 градуси. Санітарні служби навіть вирішили перевірити на наявність коронавірусної інфекції фонтани, в яких містяни охолоджуються. У регіонах теж швидко шириться вірус. Складна ситуація у республіці Тува. В реанімаціях уже немає вільних місць. Статистика нових випадків зараження у Росії продовжує триматися на високому рівні. Щодня виявляють по 24-25 тисяч інфікованих. Утім, попри погіршення статистики, охочих вакцинуватися в країні не більшає. Імунізують проти ковіду в Росії лише власним препаратом. Набирає обертів нова хвиля епідемії в Іспанії. Якщо позавчора в країні виявили 14 тисяч нових випадків, то нині вже 19 тисяч. Це вчетверо більше, ніж було ще два тижні тому. Щоправда, при цьому шпиталізації за добу всього зо пів тисячі, а померлих 12. Медики такі показники пояснюють тим, що нині інфікується здебільшого молодь, яка ліпше справляється з недугою, і переважно первинної допомоги достатньо. У наступні тижні в країні готуються до можливого погіршення ситуації, зокрема, знов-таки через спеку. В Андалусії днями температура сягнула 47 градусів, що занадто навіть для цього гарячого регіону. Нову хвилю епідемії спровокувала Дельта і в Мексиці. Ось черга за тестом на ковід. Найбільше охочих перевіритися серед молоді. Кажуть, зайвий аналіз не завадить. Я почуваюся безпечно на вулиці, а ось там, де людно, наприклад, у торгових центрах, намагаюся не ходити. Але не всі бояться відвідувати закриті громадські місця. І медики кажуть, що саме активність громадян сприяє такому швидкому поширенню дельти. За останню добу в країні зареєстрували понад 11 тисяч нових випадків. До пікових показників ще далеко, але оскільки вакцинація в Мексиці просувається кволо, влада побоюється подальшого погіршення. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ. Сейм Литви визнав гібридною агресією потоки нелегальних мігрантів з Білорусі. Якщо литовський уряд підтримає пропозицію парламенту, кордон буде охороняти армія. Згідно з висновком Сейму, Білорусь навмисне організовує незаконну міграцію, аби дестабілізувати ситуацію у Литві. Тому депутати запропонували застосувати для захисту кордону з Білоруссю збройні сили. А стіну з колючим дротом, на яку в ЄС уже готові виділити 10 мільйонів євро, мають звести у найкоротший термін. Та сама історія на межі Білорусі і Польщі. Цьогоріч кількість нелегальних мігрантів, які прямують з країн Близького Сходу та Африки, спершу до Білорусі, а потім опиняються в сусідніх з нею країнах Євросоюзу, зросла у 22 рази. Лише за перший тиждень липня Литва зафіксувала понад 800 випадків нелегального перетину. Нагадаю, Лукашенко неодноразово погрожував сусідам помститися за підтримку опозиції потоками мігрантів. У ЄС уже мають підтвердження того, що білоруські прикордонники навмисне скеровують нелегалів до Литви і Польщі і допомагають їм незаконно перетнути кордон. Якщо білоруська влада знає, цей чоловік з Іраку, вона йому допомагає. Нам кажуть, ти просто йди і не дай мені тебе помітити. Якщо хтось дорогою загубився, білоруські військові спіймають його та самі привезуть сюди, до кордону між Литвою та Білоруссю. Коли я заблукав і мене зловили, запитали, куди ти йдеш? Я відповів, Литва. Вони показали, тобі туди. Мігрантів без документів Литва пропонує розглядати як потенційно активних учасників гібридної атаки. В Євросоюзі навіть міркують про запровадження персональних санкцій проти організаторів нелегального перетину кордону і заговорили про зупинення візового режиму із Мінськом. У Запоріжжі директорка школи звинуватила батьків у крадіжці килима, який вони самі придбали. Навіть заяву до поліції на одну з мам написала. На цей килим батьки учнів скидалися ще 3 роки тому, а тепер, коли їхні діти закінчили молодшу школу, вирішили його продати. Але виявилося, килим уже не їхній. Адміністрація школи записала його на свій баланс. Андрій Почтів детальніше. Вимагательство, безконечне вимагательство. Про нескінченні побори в школі заявляє мати четверокласника Анастасія. Каже, коли син тільки-но пішов до школи, з батьків кожного першачка вимагали регулярних внесків до фонду закладу. Місяць з кожного дитинка. Це ні для кого не секрет. Згодом, каже Анастасія, батьки вирішили не платити до фонду та самостійно збирати гроші на дитячі потреби. Так придбали килим для класу, трохи більше, як за 1000 гривень. Однак санітарні ревізори заборонили його
його використовувати. Тож килим на 3 роки заховали в шафу. 2 на 3. Він синтетичний. Днями Анастасія запропонувала іншим батькам килим продати. Її підтримали, та й покупець знайшовся швидко. От голосування 18 чоловік продано. 400 гривень буде на сентябрь місяць. Передам наступному составу родительського комітету. Та коли Анастасія прийшла до школи по килим, каже, директорка закладу спочатку на неї нагримала, а потім написала заяву до поліції, що вкрадене шкільне майно. Бігала і кричала, а, це 4 Б, я вам тут покажу. Ви ні рубля мені не здали, а туалети ремонтувати треба, ваші діти в них теж ходять. Мене визвали в поліцію. Работник полиции мне сказал, что было написано заявление о краже. За свои родительские деньги, которые мы, родители, сдаем, стараемся, я сижу в полиции. Це та сама школа. Заступниця директорки певнить, Анастасія не мала права просто прийти та забрати килим, бо він на балансі закладу. От він вже на обліку в районі, в матеріальному відділі. Тож це, мовляв, крадіжка. Скрутила ковьом і ушла. Я його вже продала. Написали заявление в милицию. Это кража? А що, не кража? Щодо поборів, то в адміністрації присягаються, шкільного фонду в них давно не існує. Натомість на стенді у вестибюлі висить звіт цього самого фонду за минулий рік. Тож педагоги визнають, він таки є. Щоправда, абсолютно добровільний, та й гроші здають невеличкі. Благодійний фонд є, рахунок, на який потрапляють ці гроші. Скільки хто може, до 40 гривень – це максимум. У міському управлінні освіти кажуть, усе, що благодійники передають школі, автоматично стає власністю закладу. Килимо було придбано за батьківські кошти або подарено батьками, це не суттєво, але як положено згідно з законом, цей килимок було приходовано, він мав свій інвентарний номер, і з того часу, як батьки його подарували, він вже є майном комунальним, він є майном закладу освіти. Утім, Анастасія певнить, килим батьківський комітет на баланс школи не передавав, тож закладу він не належить, та й жодного інвентарного номера на ньому не було. Є всі хороші фотографії, де видно, що ніякого номера, нічого нету. Правниця та громадська діячка Катерина Зверева певнить, заклад не мав права приймати на баланс той килим, бо насамперед не було колективної письмової заяви про це усіх, хто його купував. Таким чином на баланс не приймається. До того ж, вони не надавали сертифікат якості і взагалі, як можна було поставити річ, яку заборонила Держпродспоживслужба, приймати на баланс школи. Днями директорка таки забрала з поліції свою заяву про крадіжку килима. Чи продовжить після скандалу своє існування благодійний фонд, покаже новий навчальний рік. Анастасія ж закликає всіх батьків учнів не боятися відмовляти шкільній адміністрації у поборах, бо інакше нічого не зміниться. Не бойтесь, не здавайте ці гроші. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ. Далі про відпочинок. Наш Артем Сорокін поїхав у Бердянськ. Інформацію про відпочинок саме у цьому містечку на узбережжі Азовського моря українці цьогоріч шукали у Гуглі найчастіше. Скільки коштує там відпочити і в яких умовах? Дивіться. Бердянськ – найпопулярніший курорт Азовського узбережжя. Відколи Крим окупували, щороку Бердянськ почало відвідувати понад 1,5 мільйона туристів. Але щороку Бердянську не щастить. То навала медуз, а цього року – комарів. Ми приїхали у Бердянськ, аби на власні очі побачити, чи комфортно цього року тут відпочивати туристам. А чого ви обираєте Бердянськ для відпочинку? Тому що мені тут подобається. Що? Все. Роман – веселий і говіркий слюсар з Маріуполя. Більшість відпочивальників тут із Донеччини, Дніпропетровщини або Запоріжжя. Їм сюди недалеко їхати. Більшість приїхали з родинами, мають середній дохід. Возле моря красиво віддихнути з сім'єю, з жіною, з дітьми, щоб було прекрасно. Роман із родиною оселився на базі відпочинку на першій лінії за 1000 гривень на добу. Це середня ціна в Бердянську на двомісний номер без сніданку, але з кондиціонером. У приватному секторі можна і вдвічі дешевше знайти, але там вже без комфорту. Доїжджаєш в город і кажеться, що Чорнобиль, який працює. А чого? Не знаю, старий якийсь савдеповський город. Троїться тут багато, от скільки цих зонтиків поставили. Ось такий шезлонг із парасолькою на пляжі на цілий день 300 гривень. Відвідати аквапарк, а його називають одним з найкращих в Україні, 1500 на добу.
А ви сім'ї. З горок з'їжджали? Да? Ну, как? Страшно? Особенно? Нет. Особенно, знаете, куда? Я с горки съехал, когда в это, как в унитаз, вот, когда съезжаешь вниз, знаешь, в унитаз, раз внизу. Ой, как классно, это вообще. Поруч із Романом щасливі діти їдять гарячу кукурудзу. 35 гривень за качан. Вона десь в одній ціні з пахлавою медовою та міні-креветками. Товар туди-сюди по пляжах цілий день носить він. Вам не пече, ну вам же не пікає, вон вже як цей афроамериканець. Ну, дуже важко це? Ні. Не важко? Ні. А багато купують? Багато. Ви пиво п'єте? Скільки пиво коштує? Піво саме дешеве 35. П'ємо все. Гордянське домашнє вино. Вкусне? То є целебне. Від чого ліче? Та від усього. І радіації, та від усього того, що чоловіка зайве, то воно і ліче. Наукових доказів своєму твердженню цей чоловік не навів. Пішов купатися в море і розганяти медуз. Вони тут є, досить великі і різнокольорові. Але порівняно з минулорічним серпнем – небагато. Натомість, коли заходить сонце, тіла бердянських відпочивальників масово атакують комарі. Кіта не агресивне. Агресивніше, ніж ми. Ми не можемо зрозуміти, що відбувається. Ви не покусані, дивлюся. А вже навчилися спреють. Ніби й море дуже тепле, і погода сприяє, і відносний комфорт є. Але пляжі Бердянська напівпорожні. Тому що дорого. Виходить, реально от на троїх можна полетіти в Єгипет, навіть в хороший отель. Утім, так вважають одиниці. І слюсар Роман, і більшість відпочивальників, які мені трапилися сьогодні на пляжах Бердянська, кажуть, вони їздять сюди все життя. І ні за що не проміняють Приазов'я на якісь там Мальдіви. А тут сів, на педаль нажав, ось у Бердянську. Тут всі свої, тут всі говорять на нашому рідному язикі. На вашій рідній українській мові. Азовське море саме прекрасне у нас везде. Кажуть, що там все включено, знаєте, all inclusive. Мені теж все включено, тут на місці, все включено. Тобто треба мандрувати Україною. Правильно. Морська таблиця Менделєєва. Так про Азовське море говорять науковці. За їхніми даними, у цій воді міститься 92 корисних мікроелементи, які, ймовірно, допоможуть вам почуватися краще. Пам'ятайте, що Бердянськ – це у середньому 220 сонячних днів на рік. Тож у вас ще точно є шанс встигнути. Артем Сорокін, Максимілян Ільченко. Програма «Вікна» СТБ. 770 гектарів землі вже продали та купили українці. Це результат перших двох тижнів вільного продажу сільськогосподарських угідь. Нагадаю, з 1 липня фізична особа, будь-який українець, може придбати до 100 гектарів землі. Темпи продажів показують, українці не поспішають продавати своїх паїв. Звісно, аби господарювати ефективно, потрібна техніка, гроші на теплиці, системи зрошення. Самотужки це складно зробити. А якщо власникам паїв об'єднатися і працювати разом? Що з цього може вийти, покаже Дмитро Литвиненко. Громада неподалік Києва. Тут проходять одразу дві жваві траси на Дніпро та Одесу. І відкриття ринку землі – це нові можливості, певен голова. Фермеруй, продавай городину, фрукти, ягоди, квіти. Багато хто так уже і робить. А тепер можна землі докупити, розширити виробництво. І лише одна проблема. Голова каже, настрої в селі переважно йти простим шляхом. Продати, отримати кошти, купити в Києві квартиру, автомобіль, можливо, покращити ремонт, там якісь садиби свої. Ось жінка торгує городиною. Про відкриття ринку землі чула і свій пай не продасть. Це дуже, я вважаю, глупо. Розумна людина такого робити не буде, якщо є трошки здоров'я, є трошки якби хотіння. Буде розширюватися, може ще й землі докупить. А вже купила саджанці лохини. Ягода модна, ціни на неї пристойні, нині під 300 гривень кілограм. Ми посадили поки що тільки 25 сотих тут, ну, як ми маємо. Посадили тут лохину. Попробуємо, подивимося. А це приклад для всієї громади, що можна зробити на своїй землі. Поле в 26 гектарів, 10 паїв. Власники об'єднались і створили ягідний кооператив. Разом простіше, вигідніше і можливо досягнути якийсь гарний результат. Олександр – директор кооперативу, колишній менеджер у міжнародній компанії. Його ділянки тут немає.
в об'єднанні розуміли, самої лише землі мало, потрібні гроші на розвиток, а ще знання, досвід. Це стало квитком Олександра в кооператив. Когось земля, у когось техніка, да, у когось гроші. Це завжди так буде. Хтось якби знає як, але не має можливості, а хтось має можливість, але не знає як. І це завжди їм краще об'єднуватись. Ну, такі знаходили друг друга. Вони стали постачальниками органічної ягоди для великої мережі супермаркетів. Наступний етап – експорт. І для одного фермера, що пай обробляє, то неймовірно складно. Олександр каже, то не по зубах навіть їх невеличкому кооперативу, сподіваються. Після відкриття ринку землі сусіди підуть їхнім шляхом. Ось тоді можна буде замахнутися. Ти повинен зібрати біля 20 тонн десь за 1-2 дні органічної лохини. Охолодити, перефасувати, приготувати, запакувати, відгрузити в машину. Ми поки не маємо такої змоги. Фермер певен, вільний продаж землі може змінити аграрний ринок, дати поштовх садівникам, ягідникам, бо лохина, до прикладу, нормальний врожай дає тільки на 7-й рік. Грошей в перспективі від неї більше і землю не псує. Ягідний бізнес – це не однорічний проект, це багаторічний проект. Вкладати досить великі кошти в підготування землі, формування, грядпосадочний матеріал, системи зрошення і так далі. На орендовану землю я не бачу сенсу. Орендована земля – це коли зернові технічні культури вирощуєш. Ще один плюс кооперативу – один фермер не купить професійного холодильника і буде втрачати багато врожаю, ще й продаватиме його на трасі чи гуртовому ринку в сезон. Тут члени кооперативу склалися грішми і мають обладнання, що різко підвищує їхній дохід. Для ягоди там це від 3 до 9 градусів. Якщо ягода буде тепла, супермаркети не приймуть. Сам Олександр – житель міста, але тепер може купити землю. Як фізособа, громадянин України до 100 гектарів. Є кооператив, що діє, і він шукає собі землі поруч. Я б теж придбав би собі землі, чому ні. Я точно якби знаю, розумію, що там можна робити, як це можна робити. Голова громади певен, успішний кооператив має надихнути і сусідів, і навчити. Швидкий продаж – це гроші один раз. Навчитися господарювати на землі – постійний дохід, стабільна та успішна громада. Ми несемо таку думку до людей, що об'єднуйтесь кооперативи, об'єднуйтесь, переходьте в якісь кооперативи. Дмитро Литвиненко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Жінка має варити борщ, взувати підбори і жертвувати кар'єрою заради чоловіка. Про ці і не тільки стереотипи довкола себе вікнам розповіли відомі українські жінки. Соціологи певнять, через суспільне упередження 61% українок у опитуваннях відповідають – вважають себе нереалізованими. Сьогодні зірки вирішили відкрито заговорити про це вустами мистецтва. Сьогодні я можу спокійно вдягти ось такі джинси і почуватися в них абсолютно впевнено. А от до 20-х років минулого століття жінок, які носять щось, окрім корсетів та спідниць, засуджували. Мода змінилася. Однак сьогодні соціологічні опитування продовжують розчаровувати. 8 з 10 українок відчувають на собі тиск стереотипів. Про них відверто зірки шоу-бізу вирішили розповісти завдяки ось цій скульптурі. Частина інсталяції – це найпопулярніші стереотипи про жінок. І сьогодні їх тут будуть руйнувати. Сильних жінок не люблять. Мені здається, це просто наклеп якийсь. З цим стереотипом, зізнається телеведуча Надія Матвєєва, бореться все життя. Їй у її 40 всі твердили – розлучення – це соромно. Вона сказала ні, почала нове життя і знайшла баланс. Для жінок я хочу, щоб ця ситуація надихала, а не забороняла насолоджуватися життям. Кар'єра безумовно сумісна з коханням, взаємоповагою, з родинним життям. Про своє наболіле Надія написала на цій скульптурі разом з іншими відомими українками. Серед них Уляна Пчолкіна. Парачемпіонка світу з карате. На візку вона водійка з 12-річним стажем. Відстоює право на кермо. Я отримала дуже велику купу гейту. Осмілилась заявити, що жінки подекуди і кращі водійки, ніж чоловіки. Телеведучий Тимур Мірошниченко кається. Теж довго мислив про жінок стереотипами. Змінився, коли поставив себе на місце дружини. Приходить дружина додому, дещо на підпитку, так, наприклад, да, і каже, де мій борщ, мужик. І ти, коли принаймні
спробуєш себе уявити от у тих реаліях, з якими стикаються українські жінки, ну, можливо, хоч трошки в твоїй голові щось зміниться. Авторка скульптури каже, жінки і чоловіки взагалі не мають бути по різні боки барикад. Жінка і чоловік є ці два бінарні створіння. Це скульптура про те, що немає і нема взагалі якоїсь домінантності. Тим часом до нас ще раз підходить Надія Матвієва. Каже, глянула на це мистецтво і зрозуміла, головне тут не скульптура, а виховання. Якщо у родині маленька дівчинка буде бачити, що мама себе поважає, що тато поважає маму, вона автоматично буде зростати от такою щасливою. Під кінець вечора руйнація стереотипів і на скульптурі молотками. Всего лишь повод сейчас заговорить об этом громко. Виктория Покатилова, Владислав Пустовід, програма «Вікна», СТБ. Сьогодні ж парламент підтримав проєкт закону, яким перейменовується День захисника України. Після того, як документ підпише президент, свято буде називатися День захисника та захисниці. Рішення підтримали 317 нардепів, жодного голосу проти. Франція відзначає День Бастилії. Це потрібно побачити. На святкування у Парижі пускали тільки вакцинованих, перехворілих чи з негативним тестом. Без масок лише президент Франції Макрон та військові учасники параду. Їх було понад 4 тисячі, а ще кількасот коней, панцерна техніка, літаки, гелікоптери. 14 липня у Франції національне свято. Цього дня 222 роки тому під час Великої французької революції взяли штурмом фортецю-в'язницю Бастилію. Це всі новини. Дякую за те, що були з нами. Гарної ночі.